Моє вітання глядачам. В програма «Тема дня». І сьогодні говоримо про біпатризм або подвійне громадянство. Миротворець склав список закарпатських чиновників з угорськими паспортами. Вони присягнули на вірність Угорщині, перебуваючи на держслужбі і в органах місцевої влади України. Так вказується в заголовку списку, де більше ніж 300 пунктів. Відзначається також, що список став результатом роботи Офісу миротворця в Закарпатській області за 2 тижні. Ми ж намагалися зв'язатися із автором даного матеріалу, однак відповіді не отримали досі. Сьогодні ж у нашій студії ми спілкуємося із адвокатом Петром Шпуганичем, з яким говоримо про відповідальність чиновників і простих громадян за 2 паспорти. А також, чи потрібно в Україні дозволити подвійне громадянство. Вітаю вас у нашій студії і одночасно нагадую нашим глядачам, ми працюємо в прямому ефірі, усі ваші запитання можете озвучити за телефонами, що нині бачите на своїх екранах, або ж на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. Саме там ми запустили опитування, яке називається «Чи потрібно в Україні подвійне громадянство?». Результати цього опитування ми озвучимо у кінці нашої програми, тож залишайте свої відповіді. Петро, до вас перше запитання. Більш ніж 300 закарпатських чиновників можемо побачити на сторінці цього сайту. Як взагалі на законодавчому рівні можна довести, що ці люди мають другий паспорт? Ну, ця інформація мені знайома, вона вже носить публічний характер, оскільки в багатьох джерелах, особливо в інтернет-ресурсах, вона розповсюджена. Ну, я би не приділяв їй такого всілякого об'єктивізму і дуже суб'єктивно ставився, навіть, скажу більше, сумнівно ставився до цієї інформації. Предметом цієї інформації є особи з персоніфікованими даними, де чітко вказано фамілія, по батькові, рік народження, інші персональні дані, які, до речі, захищені законом. Захищені законом, тобто їх не можна опубліковувати? Без згоди, не без словесної усної згоди, а виключно без письмової згоди даної особи, її не можна опублікувати, оскільки ця інформація, ті персональні дані захищені законом, законами України. І за це існує певний вид юридичної відповідальності за розголошення цих даних без згоди цієї особи. Тим не менше, як можна довести той факт, те, що сказано на цьому ресурсі, про те, що ці громадяни мають подвійне громадянство? Взагалі є такий механізм? Як на мене, я завжди, як юрист, задаю собі наступне питання. Якби було опубліковано, як отримали, хто отримав конкретно, повноваження для отримання, спосіб, це дуже важливо, спосіб для отримання, підстава для отримання цієї інформації. І це би було чітко опубліковано на цьому сайті, було би більше довіри до цього сайту. А так складається враження. Тобто посилання на джерело, посилання яке надало цю інформацію. На джерело посилання. Раз. На уповноважене джерело. Тобто надії, які дозволені законом або не заборонені. В інтересах держави України. Що таке держава України? Це її громадяни. В інтересах громадян України. В інтересах захисту їхніх прав, свобод, законних інтересів. Якби це все було чітко опубліковано, якби ми це з вами разом прочитали, ми б мали певну довіру до цього сайту. Тут важливо уточнити, країни видають довідки про перелік тих громадян, які набули у них другий паспорт чи громадянство? Чи ці дані теж є захищеними законами у тих державах безпосередньо? Знову ж таки, в залежності від того, хто є ініціатором прохання. В даному випадку, якщо людина, яка, допустимо, отримала цей паспорт, має, як ви говорите, подвійне громадянство, хоча це не зовсім правильно, я надію, що ми пізніше будемо мати змогу про це поговорити, і я внесу корективи в це питання, виключно за умови, якщо персонально людина звертається, то їй можуть дати уповноважені органи цієї країни, громадянином, якою вона є, може. У нас на даний час не існує міждержавної угоди між Україною і Венгерською Республікою про надання таких даних. Можливо, ще надання даних, можливо, у таких випадках, коли людина це вчинила злочин тяжкий або особливо тяжкий, то в окремих випадках на прохання наших компетентних органів, які здійснюють досудове розслідування, можуть бути надані такі дані. У всіх інших випадках, оскільки не існує міждержавної угоди між Венгрією і Україною,
Інформація, то ця інформація не може бути в доступі вільному. Зокрема, хотілося б поговорити і про одного із чиновників, який є в цьому списку. Це спеціаліст райвідділу Державної виконавчої служби і депутат Ужгородської районної ради Роланд Цебер. Наявність другого паспорту чиновник категорично заперечує. Далі його коментар, прошу. Я офіційно заявляю, що являюся тільки громадянином України, інших паспортів не маю. Що спонукало, що стало підставою для того, що внесли мене так звану базу сайту миротворця, я надати обґрунтовану відповідь не можу. Якщо б ця інформація якось би підтвердилась чи мала би підстави на існування, то Служба безпеки України, відповідні компетентні правоохоронні органи надали би чітку, була б від них реакція і зробили в межах чинного законодавства все необхідне для того, щоб я не працював ні депутатом, ні державним службовцем. Я готовий дати чи правоохоронному органу коментар, чи журналісту, чи любій особі. Я з цього даного приводу взагалі не переживаю, тому що дійсно не маю іншого паспорту. А на суд подавати одному навіть не знаю, це треба або згуртуватися, або проводимо роботу із юристами і в подальшому буде видно, яка буде реакція. Я не бачу взагалі сенсу на це звертати увагу. Будемо бачити, чи буде реакція від чиновників на дані опубліковані списки. А до вас питання, все-таки як до юриста, до адвоката, чи заборонено в Україні подвійне громадянство? В Україні подвійне громадянство не заборонено. В Україні подвійне громадянство не визнається. Але тут давайте чуть-чуть ми внесемо корективи. Є, що таке подвійне громадянство і що таке друге громадянство? Тобто це два терміни, які варіюються. Да. Це подвійне громадянство, це нормативне визначення. Подвійне громадянство може бути за умови. Якщо в даній ситуації, оскільки ми в добросусідстві говоримо про венгерські паспорти з вами, це є предмет розмови наш, да? Якщо між Україною і Венгрію була укладена міждержавна угода про громадянство. Такої угоди укладено? Да, ратифікована потім Верховною Радою і їхнім парламентом венгерським. От тоді ми можемо говорити про це, що є подвійне громадянство, яке дозволено, і воно відбувається за згодою обох держав. Тобто людина, українець, який перебуває на теренах України, він живе по нашим законам, несе всі права і обов'язки, передбачені законами України. Перебуваючи у Венгрії, він підпадає під юрисдикцію венгерського законодавства і несе всю повноту цивільних, адміністративних і інших прав та обов'язків цієї держави. І також само несе відповідальність за виконання чи неналежне виконання своїх зобов'язань або за порушення забороняючих норм. Це вже може бути більш серйозна від відповідальності, така як кримінальна карана відповідальності. Оце є подвійне громадянство. Що таке друге громадянство? Друге громадянство, подвійне ще називають множинне громадянство. А друге громадянство – це коли людина за своєю волею, без згоди держави, набула громадянство іншої держави. А тут зразу уточнення, при подвійному громадянстві людина хіба не за своєю волею його набуває? За своєю волею, однозначно. Але воно врегульоване. Воно врегульовано як міждержавною угодою, договором, так і внутрішнім законодавством. Оскільки внутрішнє законодавство має нижчу силу, ніж міждержавна угода, будь-який міжнародний правовий акт. А друге громадянство, в даному випадку, воно скрито від держави. І державі, якщо немає міжнародного договору з цією країною, де та людина наша отримала громадянство, їй важко виявити, що вона є, має подвійне громадянство. Давайте тоді зразу уточнимо. Список цих чиновників, які нині опубліковані, їх можна зраховувати як люди, які мають подвійне громадянство, чи все-таки люди, які мають друге громадянство? Тоді? В будь-якому випадку будь-яка інформація. Ми не можемо робити висновки, якісь безпідставні, не маючи при цьому жодної доказової бази конкретних юридичних фактів. Будь-який висновок, він робиться на достатніх, достовірних, розумієте, фактах. В даному випадку я не бачу, я не можу довіряти цьому джерелу, і я не знаю, єдине, про що я зараз можу вам наполегливо сказати, і в цьому, що компетентні служби зобов'язані перевірити.
От, до речі, за компетентні служби закарпатців, які потрапили до списку оприлюдненого ресурсом «Миротворець», перевірить Служба безпеки України. Про це нам повідомили у прокуратурі Закарпатської області. Інформація опублікована 8 жовтня на одному з інтернет-видань щодо держслужбовців та депутатів міських рад, які, як стверджується у виданні, мають не тільки паспорти громадян України, а й паспорти іншої країни, буде перевірена слідчим відділом Служби безпеки України в Закарпатській області в рамках уже зареєстрованого кримінального провадження за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. Ми скеровуємо лист до Служби безпеки України в Закарпатській області, і вони вже в рамках цього ж кримінального провадження будуть перевіряти інформацію, викладену на цьому сайті. Ну і, власне, якщо ці випадки будуть підтверджені, яке тоді покарання передбачено згідно чинного законодавства України? І чи взагалі воно передбачено? І на даний час, на цей момент, немає жодного покарання, як пересічній людині, яка отримала громадянство іншої країни, чи це Словакії, чи це Венгрії, чи це Румунії, ні адміністративного покарання, ні цивільного правового, ні тим більше кримінально караного. Для пересічних людей, ну, немає обмежень ніяких. Для пересічних, так? Тут, я розумію, треба відокремити так, держслужбовців суб'єктів, і да, суб'єктів отримання другого громадянства. А для держслужбовців, що може зробити Служба безпеки України? Це однозначно провести ретельну перевірку і у випадку, якщо вони являються носіями державної таємниці, то обмежити їх в доступі до цієї інформації. А це якось регулюється якимось законодавством? Звичайно. Ну, давайте ми розглянемо так. Закон про держслужбу, закон він про передбачає? В тому числі закон про держслужбу, в тому числі ряд інших нормативно, і під, як законних, так і підзаконних нормативно-правових актів. Що тут можна сказати? Якщо людина, державний службовець відповідного рангу, представляє нашу державу, да? представляє інтереси наших людей, він має інформацію, яка не може бути публічною. Тобто він використовує інформацію, яка є свого роду засекреченою, так, або непублічною, давайте так виразимося, суспільно більше. І от, маючи другий паспорт, а що таке маючи другий паспорт? Коли ти отримуєш, наприклад, паспорт громадянина Венгрії, ти складаєш присягу на вірність і служінню народу і державі Венгрії. От тут може получитись великий колапс. Якщо він є громадянин іншої держави, склав присягу, також невідомо, що його побудило. Яка причина? Чи його соціальна причина? Він хотів покращити свій соціальний статус, економічний статус. Можливо, це був політичний статус. Можливо, йому подобається більше політичні вподобання певної політичної сили чи безпосередньо керівництва цієї держави. Тут є мотиви в кожного різні. Тут не можна говорити, що скільки чоловік отримало цих 300, і у кожного однакові мотиви. Мотиви різні бувають. Хтось йде за соціальним статусом, хтось за грошима, хтось за покращенням життя, за покращенням рівня освіти, рівня охорони здоров'я. Тобто багато чинників є, які в даному випадку спонукають людей отримувати це друге громадянство. І тут дуже важливо, щоб ті люди, які займають високі кабінети в наших законодавчих, виконавчих органах влади, маючи доступ до певної інформації, і витік її може суттєво нашкодити інтересам України. Оцю треба, Служба безпеки повинна на це дуже чітко реагувати. І у випадку чого, що вона може максимально зробити, так це обмежити доступ до цієї інформації. Крім це не є отримання подвійного громадянства. На даний час законодавчо не регламентовано, що вона є кримінально караним діянням. Але тут теж треба відмежувати людина, яка хоче працювати держслужбовцем, і в той час вона має вже подвійне громадянство, або ж людина, яка вже перебуває в статусі чиновника і після цього вже набула цього другого паспорту. Якось законодавчо це регулюється? Ну, людина, яка йде на державну службу, маючи подвійне громадянство, вона зобов'язана повідомити про це. Інша справа, чи повідомляє вона? Інша справа, чи вона це робить, розумієте? Тому що виявити факт отримання нею громадянства, тобто отримати об'єктивні дані
які засвідчують час, місце, спосіб отримання, дату, де безпосередньо отримано. Це дуже важко. Це можна отримати виключно, якщо інша сторона надасть таку інформацію. Іншого способу поки що не існують. Звичайно, що існують. Різні способи існують, але наскільки вони легітимні, це вже питання другого порядку. Ну і, власне, тривають перевірки і в Закарпатській обласній адміністрації на наявність чиновників із подвійним громадянством. Про це нам повідомили в ОДА. Далі коментар, прошу. Ми перевіряємо, чи у цьому списку з 313 осіб, які оприлюднив сайт, чи є в цьому списку державні службовці. Ось все, що не можемо перевірити. Поки що не знайшли. От з обласної адміністрації немає там людей. Зараз по районах дивляться. Якщо виявиться, що там є державні службовці, тоді від них буде відібрано пояснення. Якщо вони якимось чином буде підтверджено, що вони мають подвійне громадянство, тобто крім української, ще й угорське, то згідно з законом про державну службу вони будуть звільнені із посади протягом 3 днів. Ну і, власне, повертаємось те, до чого ми говорили. Чиновник, який вже набув статус і отримав після цього другий паспорт, і та людина, яка йде працювати лише у держслужбу. Чи окремо прописана відповідальність за приховування цих даних? Такої... Або несвоєчасне, скажімо, повідомлення про них? Людина, поки яка що, якраз іде працювати? Якщо ми говоримо у площині кримінальних карних діянь, то такого... То це не прописано. Ще пам'ятаю, вроді би, якщо я не боюсь помилитися, в 2008 році група депутатів зареєструвала законопроект, але вже протягом 10 років там мова йшла про приховання факту, що є кримінально караним діянням, приховання факту отримання другого громадянства. Ну, наскільки мені відомо, чи прийшло воно в комітетах, чи не прийшло, на голосуванні однозначно, що воно ще не було, і рішення по цьому законопроекту не прийнято ніяко. Але, знову ж таки, повертаючись до вас, до ваших слів, людина, яка йде, влаштовується на службу, має повідомити про наявність другого паспорта. Є у нас механізм для того, аби людина повідомила? Якось задекларувала, можливо, подвійне громадянство? Такого механізму у нас поки що не існує. Все це в усній формі. Все це в усній формі. Тобто це на розсуд людини, на її совість, якщо це можна сказати, тобто на її світогляд і так далі. Ми можемо розраховувати виключно так. Тут єдине, що може чекати людину, які негативні наслідки можуть бути від приховання, в дальнішому, коли вже виявиться, що вона має друге громадянство, це звільнення з посади. А чому звільнення? Знову ж таки, не за факт отримання подвійного громадянства, а тому, що її можуть обмежити і мають повне право в доступі до таємниць, відповідних таємниць. А якщо людина не може мати доступ до певної таємниці, яка необхідна для виконання своїх обов'язків, вона не може ефективно, належним чином виконувати свої функціональні обов'язки. І це є підставою для звільнення її просто з посади. В який термін має бути це звільнення? Протягом трьох днів. Давайте ще переглянемо коментар політолога, який дав свою оцінку опублікованому списку на ресурсі «Миротворець». Прошу. З цими списками на «Миротворці», як їх варто оцінювати? Це просто списки людей з персональними, частиною персональних даних. Їхнє оприлюднення є сумнівне з точки зору законодавства, і це не є доведений факт, що ці люди мають угорське громадянство чи мають угорський паспорт, що це таке «Миротворець», що це за організація, чим вони насправді займаються. Цю всю ситуацію варто, як на мене, оцінити виключно як провокацію. Рішень ніхто не пропонує в конкретних, що робити, вихід із ситуації ніхто не пропонує. От так ми говоримо про угорський сепаратизм, який начебто є і начебто його немає. Ну, тут, власне, прозвучала думка, яка певною мірою співпадає з вашою, так, про те, що
сайт не має жодних джерел посилання, і невідомо, звідки взялася інформація на цьому сайті. Нам залишається лише сподіватися, що після детальної перевірки СБУ оприлюднить результати розслідування. Ну і ми, звісно, про це відразу повідомимо наших глядачів. І далі продовжуємо з вами розмову. От на сьогоднішній день громадянам України подвійного громадянства в Україні не визнається. А в той же час, так як було вже сказано сьогодні на початку нашої програми, є різні міжнародні договори, документи, які це регламентують. Як це відбувається і як це регламентується в інших державах, скажімо? І чи є якісь шанси в Україні долучитися до таких договорів і, в принципі, це питання в Україні, аби утрясти? В Україні існує, згідно статті 4 Конституції України, в Україні існує єдине громадянство. В інших країнах Євросоюзу, наприклад, як Німеччина, Велика Британія і ряд інших країн Західної Європи, там набагато спрощена процедура отримання, спрощені підстави отримання громадянства. І при цьому, наскільки я розумію, відмовлятися від першого паспорта не обов'язково. Тобто можна мати одне, можна мати і два громадяни. Ти можеш бути громадянином своєї держави, де ти його набув по праву ґрунту чи по праву крові. Це два принципи набуття громадянства. Або можеш відмовитися одного і бути громадянином якоїсь держави, яку ти вже сам вибираєш безпосередньо. І також хотілося б ще долучити до нашої розмови справу юриста Закарпатці, який через суд відстояв подвійне громадянство свого клієнта. Далі його історія, прошу. Один із таких випадків, це була справа в розгляді нашої фірми, і в цьому випадку особа намагалася перетнути кордон України на в'їзд в Україну з іноземним документом, закордонним паспортом іноземної держави. В цьому випадку нам вдалося відстояти інтереси клієнта. Ми довели, що паспорт закордонної держави є таким самим по статусу і по чинності документам, як і закордонний паспорт українця. Тобто законом України про перетин державного кордону, порядком перетину державного кордону, законом України про порядок в'їзду-виїзду громадян з межі України. Передбачено, що документом для перетину кордону є як закордонний паспорт українця, так і закордонний паспорт громадянина іншої держави. В даному випадку ні суд, ні прикордонники не мають права оцінювати питання подвійного громадянства. Вони мають право тільки впускати чи випускати громадян за територію своєї країни на підставі відповідних документів. Іноземний паспорт, наприклад, Угорщини або Словаччини, він є таким самим документом, як і паспорт українця. Якщо на документі іноземної держави немає жодних ознак його підробки, то вважати такий документ невідповідним документом для перетину кордону немає. Що ж, і за інформацією юриста, який щойно давав коментар, такі випадки на Закарпатті не поодинокі. До вас запитання відповідно, а чи може людина примусово бути позбавлена громадянства, скажімо, за наявність другого паспорту? Позбавлення громадянства проти волі особи може бути тільки в випадках, передбачених чітко законом. Зокрема, коли ця людина вчинила тяжкий або особливо тяжкий злочин, злочин проти безпеки, людства, миру, ну і так далі. А в Конституції в нас чітко зазначено, що ніхто не може бути протиправно позбавлений громадянства. Мають бути для цього вагомі підстави. Дякую вам за відповідь. І власне, на початку нашої програми ми говорили про опитування, яке ми запустили у Фейсбуці, чи потрібне подвійне громадянство в Україні. І, власне, зараз на наших екранах можемо бачити відповіді. Чи потрібне подвійне громадянство в Україні? Отже, так, бо це можливість дати дітям закордонну освіту. За це відповіло 84 Закарпаття. Ні, бо це несе загрозу держбезпеці в Україні, так вважає 22 чоловік. Так, бо це дає можливість легально працювати за кордоном. За цю відповідь
дало свій голос 15 чоловік. Ніби це державна зрада. Шестеро закарпатців так вважає. Свій варіант позначило 4 людини, однак свій варіант так і не написали. І остання відповідь – так, бо це дає можливість користуватися страховою медициною. Так вважає 3 чоловік. І на завершення, власне, добігає наша програма до кінця. Як вирішити проблему подвійного громадянства в Україні? Вже довго у Верховній Раді точаться суперечки щодо кримінальної відповідальності за наявність другого паспорта. З іншого боку, наявність паспортів на Закарпатті угорських і те, що корінне населення угорське у чисельності на Закарпатті. Все-таки дозволити чи заборонити варто? Ми часто дуже боремося з наслідками, не розуміючи, що потрібно спочатку виявити причину, встановити діагноз для того, щоб лікувати і знати, як лікувати, в який спосіб, якими медикаментами. Потрібно встановити спочатку причину, чому наші люди так ідуть масово оформляти інше громадянство. Встановити, які причини, якого характеру ці причини. Чи це є політичні причини, це раз. Чи це є соціальні причини, це два. Чи це є економічні причини. Чи іншого роду причин, спочатку треба з цим зрозуміти. І розбиратися з цим мають бути не пересічні громадяни, а розбиратися мають ті особи, яким ті пересічні громадяни довірили владні кабінети. Це перше, що би я хотів побажати. Я щиро на це розраховую, що наша влада зробить висновки. Тому що конфлікт породжує конфлікт. Іскра породжує огонь. Ця ситуація, яка зараз має місце, цей стосунки між Україною і Венгрією, де оголошена нота нашому їхньому послу чи консулу, навіть дзеркально відобразиться і на нашому консулу Венгрії. І саме основне, що воно не приведе до позитивних наслідків. Не додасть ні іміджу, ні нашої держави, ні Венгрії. Загалом треба розібратися у корні проблеми, аби вирішити цю ситуацію. Виключно. Я дякую, що ви завітали до нас у студії. Дякую нашим глядачам, що були з нами протягом цих 26 хвилин. Гарного вам вечора і до зустрічі.